Міжнародний кримінальний суд працює над тим, аби відкрити свій офіс в Україні для розслідування воєнних злочинів Росії. Про це заявив прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан у Гаазі. Там зібралися представники спільної слідчої групи країн, що розслідують воєнні злочини РФ в Україні. Серед учасників – генпрокурорка України Ірина Венедіктова. За її словами, Україна вже ідентифікувала майже 600 росіян, підозрюваних у воєнних злочинах. Відкрито понад 13 тисяч справ. Щодня в Україні вчиняються від 200 до 300 воєнних злочинів, наголосила Венедіктова. Міжнародну групу країн-розслідувачів створили у березні за участі України, Литви і Польщі. Нині до них долучилися Естонія, Латвія і Словаччина. В Україні вже працюють 42 експертів, яких направив сюди для розслідування Міжнародний кримінальний суд. Що найважливіше зараз – це збір доказів, адже всі ми знаємо, що ці процеси, розслідування і суду будуть тривати дуже довго. Ми маємо все зібрати, правильно зберегти всі докази. Вони мають бути такими, щоб їх прийняв будь-який суд – це і український, і міжнародний кримінальний суд.